тільки для кожного справжнього чоловіка у цьому житті важливо посадити дерево. А навіть для жінки і таких маленьких дівчаток ця справа не буде зайвою. То лока цього разу на закладанні першого кооперативного горіхового саду. Мої вітання! Посади сад і будеш щасливим усе своє життя. Китайську мудрість на український лад узялись втілювати у Плесні, що на Шепетівщині. У місцевій громадсько-активній школі потоваришували із першим національним аграрним кооперативом раніше, під час прибирання центру села. Відтак вирішили піти далі і посадити за школою сад. Представники кооперативу приїхали не лише з елітними саджанцями, а й з настановами. Сьогодні ми хочемо вам розказати, як правильно висаджувати горіховий сад. І зараз ми покажемо один приклад. Що таке горіх? Горіх – це могутнє велике дерево, яке росте завишки до 35 метрів. Щоб посадити горіх, потрібно викопати ямку. Як ми зараз бачимо, ямка має бути 50 на 50, тобто квадратиком. Глибина цієї ямки має бути 60 сантиметрів. А чи хтось знає, скільки один горіх дає врожаю? 500 горіхів. 5-6 ящиків. Так, дійсно, молодець. Один горіх може давати до 100 кілограм горіхів. Перший врожай, як ви думаєте, коли ми отримаємо перший врожай, через скільки років? Через 2 роки. Є варіант через 2 роки, є варіант через 5 років. Який ще варіант? 10. Молодець, дійсно. Ось ти будеш нас, напевно, олігархом по горіхах. Перший горіх дає врожай через 5-6 років, а плодоносить він вже повністю через 10 років. Як ви думаєте, скільки може горіх один рости? Скільки років? Він довговічність його, яка? 100. 60. Є варіант 100. Ще що? 60. 50. Він може плодоносити і бути до 400 років жити. Довго, правда? Ось нас вже готова ямка. Зверніть увагу, ямка має вигляд квадрата. Щоб наш горіх почав швидко рости і плодоносити, нам треба його підкормити. Чим ми його підкормлюємо? Хто знає, що це таке? Аміачна селітра. Близьке, але не то. Ми зараз в кожну ямку будемо сипати по 2 стакана фосфорного добрива. Для чого нам фосфорне добриво? Хто може підсказати? Щоб краще рости дерево. Дійсно. Фосфор відповідає за те, щоб наша коренева система швидко, ефективно розросталася. Тому ми йому трошки допоможемо цьому дереву. Сипемо в ямку 2 стакана добрива. Це добриво нам потрібно прикрити ґрунтом завтовшки 20 сантиметрів. А нам зараз хлопці допоможуть, так? Але так садимо. Ми бачимо ось таке коліно, так? Чи коренева шийка. Щоб це колінце було над ґрунтом. Ми засипаємо ґрунт, але таким чином, щоб ґрунт навколо нашого деревця був у вигляді лійки. Це допоможе нам зберегти природню вологу. Також ми зріжемо наш верх, так? Для того, щоб коренева система і наша крона розросталися одночасно, і щоб наші гілочки росли не вверх, а утворювали гарну крону. Хлопці, це перше дерево, яке ви посадили? Так. Да. Посадили ми деревце. Що ще нам треба зробити? Полити. Полити, дійсно. Зробили ми у формі лієчки. Тепер підливаємо водичку. Як ви думаєте, скільки водички нам треба підлити? Два відра. Нам треба підлити мінімум 5 відер під одне деревце. Коли водичка зійде, ми його ще раз підтрамбуємо, пригорнемо нашу землю гарненько в формі лійки і будемо розпочинати садити наступне деревце. Всім зрозуміло? Так.
Тетяна Миколаївна, дітки сьогодні закладають сад. Я так розумію, це символічна справа, це не просто сад. Так, звичайно. Головною метою нашої сьогоднішньої акції є не лише покращення природи, покращення екологічного стану в селі. Проте головне, чого ми хочемо сьогодні, це прищепити дітям певне почуття відповідальності за своє власне майбутнє. Кожен має знати, що його власне добробут у його власних руках. Тому ця акція є символічною. Ми сподіваємося, що ці дерева, які ми сьогодні посадимо, дадуть не лише горіхові плоди, але й плоди активної сільської заможної громади. Однозначно, це інвестиція в майбутнє, адже ми співпрацюємо з першим національним аграрним кооперативом, і ми знаємо, що саме плоди горіха є одним із комерційних таких товарів, які вони приймають. Я думаю, мало того, ми ще й покращимо матеріально-технічну базу нашої школи в майбутньому, сподіваюся. Вдамось до простої арифметики. Одне таке дерево у розквіті своїх сил може дати урожай близько центнера. Переводимо на гроші 3-4 тисячі гривень. Це не лущеними. У новому саду висаджують 60 горішень. От і помножте. Через років 15 сад приноситиме до 200 тисяч гривень за сезон. Матеріально-технічну базу таки можна поліпшити. Кооператив закладає фундамент майбутнього, базується на доброзичливості та відповідальності. Нам підказали, що той хлопчик навчається в аграрному коледжі. Напевно, підійшов до справи з її знанням. Ой, дівчатка, пропустіть нам, будь ласка. Добрий день. Доброго дня. Прийшов допомогти до своїй вищій класній керівничці і показати дітям, як це робиться, бо все-таки старший. Продовжуйте. Удачі вам. Дмитро теж випускник і так само прийшов підтримати малих у гарній справі. Найменші ще до закінчення школи збиратимуть плоди своєї праці. А поки докладають рук усі – і школярі, і вчителі з директором, і сільський голова. Це одна з найкращих справ, яку роблять люди в селі, як кажуть, посадити дерево, збудувати будинок, народити дітей. Ну і цей будинок часом потрібно його відремонтувати. Я просто хочу вас запросити на Плесенський сільський будинок культури, щоб ви дійсно побачили, що на що вложуються кошти. Залишаємо сад рости і до будинку культури. Микола Петрович везе нас повз оптимістичного кольору сільраду на Таврії, подаровані йому свого часу за перемогу в обласному конкурсі на кращий благоустрій села. Ідею реконструкції Центру культурного дозвілля у Плесні виношували давно. Торік узялись її реалізовувати. Ого, нічого собі ремонт. Рішенням сесії ми виділили спочатку 130 тисяч на відновлення робіт. Ми почали з даху, поміняли балки, поміняли шифи. Ми плануємо тут зробити і гарний актовий зал, гарний танцювальний зал. Закуплена апаратура 3D для того, щоб крутити фільми. Також ми плануємо тут зробити ігровий комплекс, поставити більярди, там шахи, шахмати, от, вплоть до того, щоб і дитячий куточок зробити, щоб можна було діток поставити тут. І ще так ми плануємо зробити тут свій сільський фітнес-центр. Директор будинку культури також за роботою. Добрий день. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі вже ваш ремонт? Ну, практично будемо казати, що підходимо ближче до завершення. От, бо настають вже травневі свята і потрібно буде для того, щоб населення, ну, йшло на свято сюди, ми до
травневих свят, намагаємося його завершити. Частично, правда, тому що ще друга частина будинку культури в подальшому вона буде ремонтуватися. Аби здешевити роботи, матеріали замовляють звідусіль, але найякісніші. Стеля, до прикладу, антибактеріальна. Більшість матеріалів і засобів уже закуплено. У капітальний ремонт вкладено з 500 000 гривень. Усе задля того, щоб молодь бачила у селі перспективу. Намагаємося відтворити щось, зробити для населення, для молоді, для підростаючого покоління. У нас один в районі діє народний театр. В ньому задіяні не тільки дорослі жителі, а й дуже багато дітей з нашої школи і також вчителі. Далі є своя КВН-команда, є художня самодіяльність, де теж діти займаються. Уже за місяць-другий займатися зможуть у сучасному культурному центрі. Основну залу сподіваються дооблаштувати до свят. Прибирається до Великодня і вулиця Молодіжна. Добрий день. Добрий день. А чим білий паркан буде кращий за зелений? Ну він якийсь святковіший, що дійсно свято, цвітуть дерева, білий парканчик. І у всіх буде гарний настрій. Викликає, так, дуже позитивний настрій святковий. Ось і хочеться свята, хочеться святкувати, щоб світило сонечко, все сяяло і дійсно було свято. Так наводимо красу, щоб було перед святом гарно, щоб було освіжити трошки треба все, щоб воно було як свято. А горіхи щойно не висадили? Так, да, я садив щойно горіхи своїм 11 класом, тому що рощу посадити це буде для майбутнього дітей, для наших, для моїх дітей і майбутніх дітей, які будуть навчатися в нашій школі. А зранку ми їздили з нашою командою, сільською школьною командою на спортивні змагання з легкої атлетики. О, приїхали змагань, ще посадили горіхи і вже прийшли вдома і знову працюємо разом з своїми синами. Я крашу браму, щоб була як нова. І ти допомагаєш? Так. Да. А що робиш? Збираю гіляки. У сусідньому подвір'ї теж прибирають гуртом. Три брати Олеговичі із мамою на чолі. Причепурилась Плесна до найсвітлішого зі свят. Затамувавши подих, очікує Христового Воскресіння із вірою і надією.